Дитячі очі цього дня світяться радістю. У жовтні вихованці Ізяславського навчально-реабілітаційного центру написали листа зі своїми побажаннями Святому Миколаю. А зараз їхні мрії здійснилися. Для маленьких іграшки, для підлітків одяг та гаджети. 15-річна Яна Данілова теж замовила собі вбрання. Дівчина серйозно займається співом, а нещодавно навіть стала лауреатом пісенного конкурсу у Хмельницькому. Тому гардероб для виступів їй потрібно постійно оновлювати. Я люблю дуже гарний одяг, і тому в мене він дуже багато. В мене його дві шафи. Здійснити дитячі мрії допоміг благодійний фонд «Карітас». Його волонтери звернулися до усіх небайдужих краян з проханням забезпечити необхідними речами дітей, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Цьогоріч ми взяли 4 інтернати в акції. Це Полонська школа, центр соціально-психологічної реабілітації, також Ізяславська школа-інтернат і 2 інтернати Тернопільської області – це місто Теребовля і місто Грималів. Сьогодні у Ізяславському навчально-реабілітаційному центрі перебувають маленькі краяни зі всієї Хмельниччини. Діти-сироти, напівсироти, діти з малозабезпечених сімей та малюки з вадами опорно-рухового апарату. Вони хочуть іграшки там різні, кому треба ляльку, кому якісь конструктори. Це все вони відобразили в своїх листах до Святого Миколая. Ми це все зібрали і передали фонду «Карітас», який в свою чергу звернувся до бізнесменів, підприємців, депутатів. І от на сьогоднішній день наші дітки отримали ці довгоочікувані подарунки на свят. Наступного року, кажуть волонтери, акція «Листи до Святого Миколая» триватиме. Участь у ній, ймовірно, візьмуть і інші заклади Хмельниччини. Світлана Русіна, Іван Мовчан з Ізяславського району для інформаційного випуску.